Антоніна Іванівна, ваш департамент саме займається інформаційною політикою. Тож, на ваш погляд, як сьогодні можна оцінити прозорість і публічність діяльності міської влади? Чи всі рішення і документи є у вільному доступі? Суми неодноразово за останній час були переможцями у різноманітних всеукраїнських рейтингах щодо публічності, забезпечення публічності та прозорості діяльності міської влади. І це визнано навіть не нами, це визнано дійсно незалежними експертами, які проводили оцінювання за багатьма критеріями. Тобто, скажімо, за останній час Суми було визнано як радою, Сумську міську раду було визнано радою дружньою до медіа, радою, яка створила найкращі умови для роботи журналістів і доступу до публічної інформації. І Інститутом масової інформації та Freedom House ми визнані були радою дружньою до медіа. Це була така одна відзнака. Інша відзнака – це третє місце нашого інформаційного порталу у всеукраїнському рейтингу щодо забезпечення також доступу до публічної інформації нашого інформаційного порталу. Сайт досить наповнений інформацією, це і проекти рішень, які висуваються на обговорення виконавчого комітету і міської ради, це і обов'язкові питання фінансового характеру, це і навіть результати голосування. Зокрема, я хотіла би відзначити, що коли нам надавалася відзнака «Рада дружня до медіа», то у нас були дуже великі переваги перед іншими обласними центрами, зокрема в тому, що ми забезпечили онлайн-трансляцію постійних депутатських комісій, чого немає зараз, скажімо, в інших. Тобто зараз ми забезпечуємо, хочу нагадати глядачам, що ми забезпечуємо прямі онлайн-трансляції виконавчих комітетів, апаратних нарад міського голови, сесій міської ради і тепер уже і депутатських комісій. Звичайно, ми не знаємо, не можемо спрогнозувати, скільки можуть тривати, скажімо, ті чи інші засідання, да? І тому це, звичайно, вартує деяких бюджетних асигнувань, але це варте того, щоб люди могли у режимі прямого ефіру, онлайн-трансляції, бачити хід обговорення, скажімо, хід прийняття рішення і для себе потім, можливо, визначитися щодо наступної своєї участі у тому чи іншому засіданні. Зважаючи на те, що все можна побачити, почути навіть в режимі онлайн, з якими питаннями сьогодні найчастіше звертаються сумчани? І таких звернень стає більше чи менше? Хочу сказати, що превалюють у загальному відсотку звернень письмові звернення, оскільки звертаються люди, ну, більш старшого покоління. Онлайн-трансляції дивляться і, скажімо, соціальні мережі – це більше молоде покоління. Старше покоління більш звертаються із письмовими заявами. І на минулого року на 13% таких заяв надійшло менше. З чим це пов'язано? Напевне, із конструктивним вирішенням питань, з якими звертаються. Це були колективні звернення, це були конструктивні пропозиції, не тільки скарги, скажімо, а і конструктивні пропозиції щодо вирішення деяких питань. Звичайно, левова частка із звернень, це 55%, стосується житлово-комунального господарства. Це традиційно вже. І тому, ну, якби сьогодні ми відпрацьовуємо механізм і контролю цих питань, додаткового контролю. У нас досить високий відсоток виконаних звернень, це 42% у порівнянні з іншими містами і області, і іншими обласними центрами. Ми маємо досить все-таки високий показник. Звертаються, як я вже сказала, люди, чимало є колективних звернень, і це є показником того, що зростає довіра, люди бачать, що все-таки питання вирішуються, багато звернень щодо упорядкування прибудинкових територій. Ми оприлюднюємо зараз план роботи будівельних робіт і прокладання доріг, скажімо, і ремонту прибудинкових територій. Люди бачать ці графіки, і хто не ввійшов ці графіки зараз, турбуються про те, щоб як найближчим часом дізнатися, коли ж будуть такі ремонтні роботи проводитися у їхніх дворах. Є порозуміння, є якби спільне рішення, є довіра. Це найголовніше, заради чого, зрештою, ми і працюємо. Новий проект мерії «Громадський бюджет» за 3 роки набув популярності, я б навіть так сказала, звісно, набув більше трошки коштів. Які задуми сумчан будуть втілені в життя цьогоріч? Громадський бюджет – це інша сходинка, нова сходинка прямої демократії, прямої участі містян у розподілі, використанні бюджету і у прийнятті управлінських рішень на рівні керівництва міста. Ми були піонерами, ми були одними з перших 7 міст, які впроваджували громадський партиципаторний бюджет в своїх обласних центрах. Ризикнули. Я хочу відзначити, що наш міський голова Олександр Миколайович, він такий дуже прийнятний до нова
інновацій, і залюбки їх завжди і стимулює, і очікує, щоб якісь нові пропозиції, нові ідеї надходили, і залюбки йде на зустріч. Тому ми були піонерами, ризикнули, і перші 5 мільйонів було виділено на реалізацію громадського бюджету. В 2016 році громадяни подавали свої пропозиції, в 2017 ми їх реалізовували. Напевно, важливо підкреслити те, як ми реалізували, що ми не провалили жодного проєкту. На якомусь етапі була тривога, і ми запропонували міському голові взяти під особистий контроль. На кожній апараті виконавці, відповідальні за реалізацію цих проєктів, звітували про стан виконання. Деякі проєкти в нас трішечки в зв'язку з фінансуванням, в зв'язку з тим, що це перше ми реалізовували, фінансування трішечки затягувалося, затягнулося в пізню осінь. Але проєкти були реалізовані всі, єдине, що по Піщаному і парк Казка, у нас проєкти будуть допрацьовуватися уже в цьому році. Було реалізовано 15 проєктів, два перенеслися на наступний рік. Хотілося б відзначити, що партиципаторний бюджет об'єднав громаду. Мікрорайон Добровільна став тому прикладом, оскільки там було створено такий цілий громадський простір із зонами відпочинку, спортивними майданчиками, де є місце для спорту і відпочинку різних вікових категорій. І на цьому мікрорайоні є приклад того, як і громада із депутатами працюють по облаштуванню цього мікрорайону. Це, ну, справді приклад. Люди вірять у свої можливості, люди вірять в те, що це можливо. Вони подали знову ж таки, до речі, мікрорайон Добровільна подали ще два своїх проєкти. Це створення медіатеки і створення парку випускників. От. І, звичайно, це приклад того, що у нас все виходить. Ми дали дуже широку інформацію щодо цього проєкту. Ми виграли, до речі, інтернет, маємо підтримку зараз по провадженню громадського проєкту веб-платформи. І на сьогодні можна подати, було проєкт, не виходячи, що називається, з кімнати і своєї домашньої, там, будучи, сидячи на дивані, подати свій проєкт, моніторити потім реалізацію, відслідковувати, на якому етапі зараз відбувається, так, відбувається реалізація цього проєкту. І в цьому також нам надали підтримку, оскільки ми були, ну, якби, і вперше, і ми дали показник, ми дали результат. Дійсно, от для мене, наприклад, також було важливо, щоб ми все виконали. І це був би для людей ознакою того, що дійсно можна подавати, не просто це залишиться на папері, а ось люди дійсно разом використовують бюджетні кошти на свої потреби. Це ефективне використання бюджетних коштів. Скільки коштів, тобто які фінанси віддали сумчанам на реалізацію їх проєктів? Планувалося, що на перший рік це буде 5 мільйонів, на наступний рік 6, але депутати виявили ініціативу і підтримали, і сума збільшена до 9 мільйонів. Це ми в 18-му реалізовуємо проєкти 17-го року, тобто подавали 17-го, в 18-му ми реалізовуємо. І наступні роки це буде 9 на 17-й рік, в 18-му реалізовуємо, на 18-й це вже буде 10 і 11 мільйонів. Тобто суми зростають, оскільки це стає очевидним, що це потрібно. Це не просто використання бюджетних коштів за рішенням влади, це громада так вирішила, вона знає, як краще, вона знає, для чого це потрібно, вона вірить в свої сили. І завдяки такій комунікації, ну, дійсно, можемо вирішувати багато, багато чого. Чи можете назвати найбільш витратний проєкт? На локальні проєкти обмежується сума 500 тисяч, і на загальноміський 1 мільйон. Але сквер на Ковпака, скажімо, по минулому року вже потягнув дещо більше витрати, тому що зросли і вартість виконавців, підрядників, і там дещо було скориговано, добавлено деякі роботи, тому там сума була збільшена. Щойно відзначили День пам'яті і примирення, День перемоги, і традиційно всередині травня саме відзначають Дні Європи. Цьогоріч коли відбуватимуться і що нового приготували для сумчан, чим дивуватимете? Тому що кожен рік якісь нові проекти, якісь нові зустрічі в рамках Днів Європи. А ця новизна пояснюється тим, якими кроками ми наближаємося до Європи. Скажімо, цього року, от ми вже прожили рік за умов безвізу, коли він вступив в силу. Багато сумчан вже побували, принаймні змінили свої документи, отримали нові паспорти, біометричні паспорти, отримали нові можливості, багато почули, принаймні хтось вже побував в Європі, скажімо, із освітніми програмами, із культурними програмами, хтось тільки збирається. Тому цього року у нас уже є план проведення
Є гарні ідеї. Ми пропонуємо сумчанам ознайомитися зі своїми можливостями, які для них відкрилися у зв'язку із відкриттям кордонів європейських, із відкриттям запровадженням безвізу. Європейські ініціативи у місті Суми, так буде називатися проект цьогоріч. Це буде кілька локацій, які будуть діяти в сквері Шевченка. Ми запрошуємо наших партнерів, це євроклуби, які працюють тривалий час уже в школах, так. Це діти, які ознайомлюються із традиціями, із можливостями, із ноу-хау. Ми покажемо IT-технології, які представлять наші провідні вузи, це Сумський державний університет та Аграрний університет. Будуть активні мандрівники, які підкажуть, як швидше підхопити дешеві, там, скажімо, квитки на літак, авіаквитки, як практично спланувати свою поїздку по Європі, як зробити там вдалі пересадки, переїзди, що подивитися і так далі. Будуть запропоновані до уваги сумчан фотозони із місцями, історичними пам'ятками європейських країн, європейських міст, де можна буде сфотографуватися і побувати. Ми плануємо ще зробити паспорт для учасника нашого свята. Буде паспортний контроль на вході до цієї зони, і кожен учасник проходить ходячи той чи інший простір, буде мати печатку, так, і на виході вже буде мати певний приз за те, що він пройшов курси, ознайомився із учасниками цього дійства, ознайомився із розповіді, з семінарами, тренінгами тощо, і на виході вже буде мати певний такий стимул за те, що взяв участь у цьому святі.